Ми повернемося до обговорення важливих тем нашого ефіру. Власне кажучи, до танків «Леопард», я коротенько пройдуся по тому списку, який було повідомлено, тому що ми так почали з «Абрамсів», 31 штука, але насправді набагато більше буде «Леопардів». В нас і Норвегія повідомила, що вона надасть Україні «Леопарди», заявила це, звісно, Німеччина, 14 штук «Леопардів» поїде до України, раніше Польща, раніше Фінляндія, Іспанія, хто ще, Португалія, 4 леопарди, 18 Нідерланди можуть надати, Іспанія також готова надати леопарди, ну сумарно говорять про 100 штук, про 100 одиниць такої зброї. Про них ми говорили багато, вичерпно, не буду вдаватися у деталі, повторюватися, але ось що цікаво, так одразу навздогін до такого рішення про масове надання танків західними нашими партнерами надійшла новина про те, що так званий годинник судного дня наблизився зараз до півночі на 10 секунд. Тобто він був на відстані 100 секунд, ну типу до кінця світу, до цього великого ядерного апокаліпсису, а зараз він наблизився ще на 10, стало 90 секунд до кінця світу. Та й ще такий є чоловік, який зветься Ілон Маск, який також говорить, що не принижуйте Росію, не давайте зброю, бо буде біда. Ну, давайте якось спробуємо пояснити, Олександр, цю інформацію для людей. Ну, знаєте, я прочитав заяви, значить, послів, да, які Росії, країни-агресорки, знаходяться в США, в Німеччині. Рівнем істерики задоволений, можу сказати, після рішень надати танки. Чому? От, наприклад, посол Росії в Сполучених Штатах Антонов каже, США хочуть завдати стратегічної поразки Росії. Ну так вибачте, якого ви перлися в Україну? Чому ви прийшли в незалежну країну з агресією, прийшли сюди вбивати мирних людей, нищити інфраструктуру, незаконно намагатися анексувати території, які вам не належать, і після цього говорити про якусь... поразку? Ну, сьогодні президент Байден чітко сказав під час промови, є статут ООН, який гарантує непорушність кордонів. Що не зрозуміло? Америка, і він тут же сказав, це не означає, що ми в стані війни з Росією, чи ми хочемо війни на російській території. Ми хочемо, щоб Україна відновила все відповідно до статуту ООН. Ну, приблизно так можна зрозуміти його слова. Ну, вони ж знову ж таки нагнітають. Посол Росії в Німеччині, який сказав про те, що це виводить конфлікт на новий рівень. Який конфлікт? Росія що, оголосила НАТО війну? Чи Росія оголосила Німеччині війну? Чи Сполученим Штатам? Вони навіть Україні побоялись війну оголосити, а назвали це так званою спеціальною воєнною операцією. Так ви ж спочатку визначіться от цих, до тих ботів, які там пишуть, і до інших, значить, ФСБшників з недолугою фантазією, які підвели своїми даними, абсолютно помилилися щодо ситуації, прогнозування ситуації в Україні, що смішно, провалилися, вкладаючи такі гроші, і зараз провалюються в своїх оцінках і в своїх коментарях. Так от, це до них, що ви ж побоялися, так тепер що, яка істерія, який новий рівень і з ким конфлікту? Вам ніхто війну не оголошував. Це ви де-факто оголосили війну і напали на незалежну державу, які допомагають захищатися. Щодо ядерної зброї. Ну, як я зробив цю підводку, бо ясна річ, що далі після послів включиться зараз спочатку, значить, їхні там персонажі брежнівської епохи, два заступника є міністра закордонних справ, щось скажуть там, потім скаже, можливо, Лавров, Медведєв, який, до речі, зверніть увагу, як відреагував на Рамштайн, він так занепокоєнням прямо, що стільки отримує Україна техніки. Володін там почав щось говорити. Ясна річ, зараз включаться в питанні ядерної зброї. Я майже не сумніваюся, що зараз можемо почути чергові заяви з боку Росії про можливість застосування ядерної зброї. Адмірал Гаршков вже вчора виходив на курс. Аж цілий адмірал Гаршков, що, ви знаєте, доволі таки, мабуть, смішно погрожувати одним кораблем, ну, країні, яка має авіаносні групи, як Сполучені Штати. Ну, але, ну, добре, звичайно, вони цим погрожують. Тобто ескалація буде в тому сенсі, погроз вони будуть неодмінні. Ну, а що залишається ще Кремлю?
Ну, як тільки вони відчувають, що іде не поїде за їхнім сценарієм, як тільки вони відчувають, що вони не вдаються їхні плани, починають програвати, вони зразу про ядерну зброю. Вперше це зробив Путін наприкінці лютого, коли зірвався план захопити за кілька днів Київ. Він тоді запросив Шойгу і Герасимова за цей довгий стіл, посадив їх і сказав, що приказовує сили стратегічного ядерного здержування привести повної бойової готовності. Це вже тоді було. Потім далі було, ну і далі буде продовжуватися. До цього треба ставитися як до погроз. Те, що переводять годинники, ну переводять так на 10 секунд підвели, так, через те, що маємо такого подразника міжнародної безпеки, як Росія, яка всім погрожує цією зброєю. Ну, відбувається таке із годинниками. Але до цього треба ставитися так, як ставитися, що це означає, що ламаються російські плани. Як тільки Росія вдається до чергового раунду риторики і погроз застосування ядерної зброї в той чи інший спосіб, значить треба розуміти, що йде не за їхнім сценарієм.